Тарифи на опалення та гарячу воду не змінюватимуться. Про це заявив міністр розвитку громад і територій України. Вартість тепла залишиться на минулорічному рівні. Нагадаю, перед початком опалювального сезону очільники міст та громад уклали меморандум, ініційований президентом, аби тарифи для населення не піднімалися. Обіцяють, що держава надаватиме фінансову підтримку регіонам, щоб покрити супутні для цього рішення витрати і утримувати вартість тепла та гарячої води на одному рівні. Опалювальний сезон розпочався, не дивлячись на середньодобову температуру повітря в день. У 16 областях підключено більше 90% житлового фонду, решта в процесі запуску. Як зазначають в КП «Теплоенерго», у Дніпрі з теплом вже 98% будинків. Наразі у місті працює близько 250 котелень, що постачають тепло в майже 3 тисячі домів. Держава забезпечує відповідну підтримку, в тому числі фінансово, регіонів, за рахунок додаткових 4% ПДФО в кожній громаді, також за рахунок додаткових субвенцій для тих громад, які за індексом податкоспроможності нижче 0,9, а також за рахунок залишаючогося акцизного податку.